За два дні у соціальний магазин «Одежина» принесли більше 160 кілограмів одягу. Майже 50 сімей прийшли, аби взяти необхідні речі. Відвідувачі кажуть, така ініціатива добра, адже у нашому місті є чимало людей, які не мають змоги придбати одяг. Це дуже хороша ініціатива, бо наскільки я є багатодітна мама, і дуже важко кожній дитині щось придбати. А якщо дійсно людям не шкода, віддати, так само я можу віддати, так само хто зможе, я дуже рада за такий магазин. Принесла взуття, що маленьке на моїх дітей, то я з задоволенням, що жіночка зразу собі придбала, вибрала, так що я дуже задоволена. Бог дає, Бог вертає. Багато дуже сімей, які в даний момент не можуть собі дозволити купити хороші речі. От так як я мама п'ятьох дітей, то я розумію, і є такі багато людей, що просто встигаються ще приїхати і не знають, що таке є. То я думаю, що це дуже. Це прекрасна ініціатива, які люди малозабезпечені, що от дітки-інваліди є. Одна з ініціаторів соціального проєкту – переселенка Яна Шкуратова. Волонтерці вдалося виграти грошове забезпечення від громадської організації «Кримсос», яка й закупила необхідні меблі, вішаки, а згодом планує зробити у приміщенні ремонт. Це магазин, в якому нічого платити не треба, люди можуть собі вибрати і взяти безкоштовно те, що їм треба. А другі можуть принести те, чим хочуть поділитися з іншими людьми. Наразі ми видаємо людям все, що їм треба, все, що вони вибрали, на підставі ксерокопії паспорта. І якщо людина має якусь пільгову категорію, то вона має зробити ще ксерокопію цього документа, посвідчення це чи довідка якась. Але навіть ті люди, які не мають ніякого спеціального статусу соціального, вони просто можуть до нас прийти з ксерокопією паспорта і отримати все необхідне, що вони собі виберуть. Людмила Шкуратова допомагає дочці Яні. У свої вихідні як волонтер сидить у магазині, приймає одяг і віддає його людям, які цього потребують. І взуття, і дитячий одяг, і дорослий одяг, і куртки, ну все. Все, що люди вважають нужним віддати. Люди заходять і спрашують, це безкоштовно, і кажуть, ну ми теж можемо принести. Ну, це, я думаю, що дуже важливо, що люди допомагають друг другу, тому що дуже важко зараз многим, і люди це розуміють. І дуже раді, що якби вносять свій вклад в це діло. Волонтери просять усіх небайдужих долучитися до проекту і приносити речі в хорошому стані. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.